Вечора, цілий день тривоги, Дніпро тримається. Сьогодні у мене на обзорі колекція поштових марок серії «Національна військова техніка», поштові марки бронетранспортер БТР-4МВ1 та система БМ-21УМ «Берест», 2020 рік. Опис. «Укрпошта» спільно з державним концерном «Укроборонпром» ввела в обіг марки бронетранспортер БТР-4МВ1 та система БМ-21УМ «Берест» із серії «Національна військова техніка». Обидві бойові машини виготовлені на заводах, що входять до складу «Укроборонпрому». Дизайн поштових марок, конвертів та штемпеля перший день виконали художник Олександр та Сергій Харуки. Зазвичай у мирному житті навряд чи більшість із нас цікавиться бойовою технікою і бронетранспортерами. В «Укрпошті» своя поштова зброя марки. Завдяки ми маємо можливість відображати наше сьогодення і транслювати важливі для України події всередині країни і далеко за її межами. Цього разу це вже третій випуск марок, сюжетами яких стала сучасна військова техніка України. Вдячні нашому партнеру «Укроборонпром» за тісну співпрацю, за щоденну важливу роботу в тилу для захисту та підтримки наших військових, прокоментував генеральний директор «Укрпошти» Ігор Смілянський. У розробці обох зразків техніки підприємства «Укроборонпрому» врахували бойовий досвід наших захисників на сході України. «Укроборонпром» як стратегічний виробник озброєння та військової техніки прагне забезпечити українське військо сучасними, якісними, високотехнологічним та надійним озброєнням, що здатне захистити нашу державу та зберегти життя наших військових. Це наше першочергове завдання – вчасно та на повному обсязі виконувати державне оборонне замовлення і не збавляти темпи виробництва озброєння, відзначив ВО генерального директора ДК «Укроборонпром» Ігор Фоменко. БМ-21УМ «Берест» – це реактивна система залпового вогню РСЗВ калібру 122 мм, розроблений та виготовлений на Шепетівському ремонтному заводі. «Берест» оснащений цифровою системою управління вогнем, яка дозволяє екіпажу проводити підготовку до стрільби, зокрема топогеодезичну прив'язку, не залишаючи кабіни. А крім того, «Берест» інтегрований у систему обміну інформацією на полі бою. РСЗВ в режимі реального часу отримує точні координати ворога, які надають з безпілотників та інших систем спостереження. Характерно, що усі комплектуючі, за винятку бортового комп'ютера та засобу зв'язку, українського виробництва, наразі «Берест» успішно пройшов заводські випробування та має замінити бойову машину БМ-21 «Град», яка перебуває на озброєнні Збройних сил України. БТР-4МВ-1 – це повноприводна броньована машина-амфібія, розроблена Харківським конструкторським бюро імені Морозова. Бронезахист цієї машини побудований у спосіб, що дозволяє екіпажу оперативно замінювати елементи верхнього шару броні у польових умовах. Не замінювати, а замінювати елементи верхнього шару броні у польових умовах. За короткий час БТР-4МВ-1 можна налаштувати до виконання будь-якої задачі від дозорно-розвідувательної до машини-амфібії. Крім того, новий прицип БТР-4МВ-1 дозволяє екіпажу знищувати противника на максимальній діяльності дії зброї вночі та складних погодних умов. БТР-4МВ-1 сконструйований із застосуванням стандартів НАТО, успішно пройшов заводські випробування та має замінити БТР-4, що перебуває на озброєнні Збройних сил України. Випуск 9.10.2020. Тираж кожної марки 130 тисяч примірників. Номінал 9 гривень. Фото «Укроборонпрому».
формат марки 40 на 28 мм. Папір кредовий гумовий. У листі 8 марок. Перфорація гребенчата 14-14-1-4. Один овальний елемент на кожній горизонталі. Стан гашені марки та чисті. От чисті марки, така цепка. Здесь от фрагмент із 4 марок. Також фрагмент 4 марок гашені. Здесь одна марка гашена, вторая марка гашена. И здесь два листа погашены. Один лист и другий лист. Очень цікаво такое погашение. Здесь машина, здесь БТР видно. Якщо сподобалось видео, ставьте лайк, будь ласка, и подписывайтесь на мій канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!